Перед входом до музею відвідувачів зустрічав вертеп, який організували вихованці школи-ліцею номер 6 імені Назарія Єрмчука. А у холі лунали коляди у виконанні ансамблю української народної пісні «Пшеничне перевесло». Працівник музею Наталя Українець розповіла гостям заходу про головні атрибути різдвяних свят і давні звичаї українських колядників. Наприклад, колись невід'ємним атрибутом вертепу була вертепна скринька. Виготовляли скриньки у вигляді таких сільських будиночків. Тут перед нами у вигляді такої трикупольної церкви з куполами і з хрестами. І саме вона датується ще 1935 роком, походить вона з Монастирського району. Туди вклеювалися такі образочки, ну, з такою тематикою народженням Ісуса Христа, або такі виготовляли примітивні ляльки, такі як в нас. І в такий будиночок могли вставляти навіть до 40 штук. Відвідувачі музею представили експонати, які щодня в музеї не побачиш. Вони зберігаються у фондах закладу. Серед них близько 50 пар взуття. Є і такі, які носили українці ще в 17 столітті. Наприклад, колядники до своїх костюмів взували добротні високі чоботи. От ці чоботи, вони були рантові, мали подвійну підошву, вони були підбиті дерев'яними кілочками, мали металеві бронзові підківки. От, а оце в нас найдавніші чоботи, вони із Борщівського району, виготовлені сільським майстром в селі Шупарка, кінець 19 століття. Вони оздоблені, як ви бачите, таким тисненням і китичками. Працівники музею розказали, як працював у давнину в Україні млин. І що у ньому не лише мололи пшеницю, а й виготовляли полотно для одягу. В літню пору часу в село приїжджав фолюшник, так називалися люди, які працювали на млинах і працювали із полотном. Вони збирали це полотно у селян, полотно поскладали, лили на нього теплу воду. От колесо млина оберталося, до нього був прикріплений отакий приблизно пристрій. До цього були такі молотки, коли колесо оберталося, ці молотки били по полотні, от і полотно таким чином вибивалося, і воно ставало дуже цупке. Із цього полотна, виготовленого в млині, шили сардаки для чоловіків і жінок. Сардаки бідні люди одягали в святкові дні і в буденні, тому що більше такого одягу не було. Він рахувався зимовий одяг, вони не могли собі дозволити пошити кожух. І коли йшли в неділю до церкви, то цей сардак одягала вся родина. Один одягав, зував валянки, біг до церкви, приходив, скидав сардак, і його одягали вже другі. Тернополяни, які завітали до музею, кажуть, довідалися багато цікавого і з радістю поколядували. Я виросла, приїхала з того району, що і не знала в дитинстві, але вже так, тут кілька років, десятків, дізналася, і надзвичайно я підтримую такий захід для молодого покоління, яке оберігає і буде поповнювати, продовжувати традиції, звичаї своїх батьків, це мій онук. І він більше навіть може і розказати, і заспівати, заколядувати. І мене навчив навіть він. Для відвідувачів музею пластуни організували благодійний ярмарок. Продавали смаколики, виготовлені власноруч. Ми пекли ці три кекси. Тут, напевно, все смачне, тому що кожен прикладався до кожного пряника. Так ми збираємо гроші і так само заколядуємо гроші, і таким чином збираємо гроші на ремонт нашої кімнати. Працівники музею гостям заходу запропонували квест – запам'ятовувати інформацію екскурсоводів, і хто правильно відповість на запитання, отримає приз. А ще в музеї встановили інтерактивну дошку, де відвідувачі могли записувати свої пропозиції щодо організації наступних святкових заходів. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.